торгувала сурогатним алкоголем, але нічого поганого цьому не бачать. На північному ринку Луцька сьогодні ажіотаж. Громадським активістам увірвався терпець, і вони зібрали докази незаконної торгівлі спиртним і викликали поліцію. Люди подейкують, що копи на місцеві наливайки прикривають очі. А от що каже поліція та як усе відбувалося, бачила Олена Лещук. Забіжали, відтолкнули, оскорбили, ну їх в баню. Не хочу я нічого говорити. Так продавчиня коментує події, котрі стались у цьому магазинчику на північному ринку Луцька. Всередині вже майже порожньо, а от під магазином багато чоловіків у масках і пляшки. Самі бачите скільки. Рідина в них далеко не мінеральна вода. Дайте купити водички. Понюхай. Дайте понюхай. Там і через маску буде чути. Ой, смердить спиртом. Молодики, котрі тут зібрались, активісти громадської організації. Кажуть, усім цим сурогатом тут торгують направо і наліво. Зізнаються, що не раз бачили, як сім'ї страждають від тутешнього алкогольного піла. Поліція ж довгий час чомусь цю точку, схоже, не помічала. Тож хлопці самі взялися за діло. Кажуть, лише сьогодні тут виявили 119 літрів алкоголю. Була проведена певна робота по розвідці, по тому, що там дійсно продають. Є зафіксований відеоматеріал, коли купівля алкоголю здійснюється. Ну, тобто ми не так просто придумали. Там є вино саморобне, і коньяк, і спирт, заведений водою, і плюс 6 пачок безакцизних цигарок, тобто там контрабанда. Викликали поліцію, поліція приїхала, але нічого, на жаль, зробити не змогла. Була написана заява та пояснення щодо цієї ситуації. Вони зробили відеофіксацію даного правопорушення і поїхали назад. Менти кришують їх. Вони післязавтра знову будуть продавати. Кажете, кришує поліція цю точку? А хто ще? Хто? А що її немає? Де там поліція? Скільки тут лежить п'яних під магазинами? Місцеві кажуть, тутешні наливайки ніхто не контролює. Людей просто споюють. Такий час, бо ж подивіться, алкоголіки і наркомани. Це ж страшне, що робиться. А що вони там продають? Як вони їх травлять? А скільки повмирало? А помирало вже скільки від тої бурди. Це ж пропадають люди. Ну не вже ж так можна травити молодь. Тут ну просто діти, як вам сказати, вони не доживуть до похилого віку. Це діти. І їх, щоб ніхто тако не беріг, це вже ця боротьба давним-давно і на тому ринку. І та мова йде на ринку, але нікому нічого не треба. Всі закривають на це очі. А от продавчиня наливайки в торгівлі сурогатом нічого поганого не бачить. Мовляв, сама ж смакувала. Ну ніхто не жалувався. Ніхто не жалувався, все було нормально. Ви рахуєте, що це все нормально і добре так робити? Добре. Добре. А чим це добре? Я навіть сама от пробувала, то нормально. Навіть краще, ніж в магазині. А ви знаєте, що по законодавству не можна так робити? Знаю, звісно. А чому тоді продавали? Ну, люди хочуть, люди просять. Але ж це злочин. Це ж протизаконно. Та много кое-что протизаконно, а все равно ж. Тим часом вирішуємо перевірити термін придатності закуски, котра виставлена на полички. Бачимо, що більшість чіпсів та інших снеків вже давно прострочені. В це важко повірити, але викинути їх треба було ще рік, а то й півтора роки тому. Але ні, вони на прилавку з ціною. Скажіть, будь ласка, пані, вони у вас на вітрині, ці продукти, які просрочені на півтора року. Їх уже півтора року не можна їсти. Ви їх продаєте, у вас тут цінники є. Чому ви продаєте настільки просрочений товар? А чому вони тоді тут стоять? Чому їх не викинули? Да не знімайте ви мене, ради Бога. Чого? Чого? Ну, ви ж тут, в магазині знаходитеся. Чому? Ви ж бачите, просрочені продукти на півтора роки. Я не хазяйка, тому я не можу викинути. Бачимо, що власниця цієї точки розливу така собі Фурсова Мар'яна Сергіївна. Але на місці її нема. Ну а поки на ринку ми не знайшли навіть адміністратора та контролерів, під'їхала і поліція. Відразу взялися до роботи. Ну йдіть сюди, ну хлопці кажуть, що у вас купили оце. Дві бутилки по літрі. Кладемо адміністративний протокол, нас скеруємо даний адміністративний протокол в суд. На кого? На громадянку, яка безпосередньо вчинила. А власницю цієї точки? Ну, власницю ми ж так ще не дочекалися, ми ж не знаємо. Бачите, що вона буде говорити.
Між тим продавчиня зізналася поліції. Власниця була в курсі, чим тут торгують. А вона в курсі, говорить, що ви продаєте тут контрафактну продукцію? То, звісно. В курсі, так? Да? Тобто, з її дозволу ви продаєте? Ну, звісно, я просто продавець. Четвертий день роботи. Тож як копи будуть діяти далі вже по відношенню до власниці наливайки, повідомимо згодом. Між тим, люди не на камеру подейкують, начебто до діяльності цієї точки та сусідньої причетні діючі правоохоронці. Олена Лещук, Неля Прокопчук для новин на часі.